І так, сьогодні день без політики, знаєте, зараз нереально просто уявити день, щоб ти не прокинувся, не впімкнув телевізор, не зайшов в телеграм-канал чи кудись, і щоб там не було політики. Абсолютно цього нереально зробити. Так, але сьогодні ми нагадаємо вам, що означає день без політики, але давайте поговоримо про те, що щодня ми цікавимося соціальною політикою, цікавимося політикою певних компаній. І от саме сьогодні якось так склалося, що ми вирішили до нашої ранкової студії запросити політолога Олександра Солонтая. Доброго ранку. Доброго ранку. Ну, я насправді мушу вам сказати, що ви правдеформовані. Ви через те, що чим ви працюєте, бо всі нормальні люди в основному день проводять без політики. Ну, тобто, і це нормально. От ви просто, ну, в такій сфері, в якій, ну, вам, як то кажуть, ну, тримайте політику вам на ранок, на обід і на вечері. Так, у вас така річ. По-друге, я особисто не політолог. Політологи – це ті, що вивчають політику по науці. Тобто, як науку. Таких теж, насправді, мало. У нас в телевізорі дуже часто показують людей, які розбираються в знавці в політиці. Їх покажуть, що це політологи. Насправді, політологи – це науковці. Ну, тобто, це ті люди, які реально сидять з ранку до вечора, мудрогелі, професори, і досліджують, ну, всю ту політику. Ми такі люди, які розбираємося в політиці, ми змушені розбиратися в політиці через вас, журналістів в основному. Ну, тому що ви ж запитуєте постійно, що воно там відбувається, тому що людям треба розповісти. Ну, в результаті доводиться тримати руку на пульсі. От, різні люди є, є політехнологи, ті, які роблять політиків політиками, технології всякі. А ви цим займаєтеся ж також, ні? Навчаю. Я освітянин. Я взагалі навчаю політиці, пояснюю всім. Як бачите, одразу почав пояснювати. Я теж правдеформований. І дякую вам за це, тому що, знаєте, ну, ми ж тут не просто так зібралися. Я освітянин, я, бачите, надзвичайно правдеформований, одразу всім все пояснюю. Але скажу вам так, насправді у багатьох країнах світу мільйони людей живуть без політики. От настільки живуть без політики, що навіть на вибори не ходять. І, в принципі, так можна жити. Просто треба країну поміняти. От якщо ти в Україні народився, і ти реально без політики, от тотально, от ти хочеш своє життя прожити от без політики, тобі просто треба з України з'їхати в якусь іншу країну. Бо в Україні жити без політики, це, звісно, ну ти можеш день прожити, ну тиждень можеш прожити, ну півроку можеш там, я там в вакуумі, я там танку, в шльомі, от в касті, і все мене не чіпайте. Ну так загалом прожити без політики в Україні важко. Чому? Тому що, ну, молода держава, все тільки будує. Всі процеси налагоджуються, все ще дуже таке крихке, початкове, в яку сферу, в будь-яку. І тобі усюди вилізе політика. Ну от хочете простий приклад. Останній місяць наші співаки, актори, тобто люди зі сцени, змагаються з Верховною Радою про новий закон про авторські права, бо від цього залежать їхні доходи. Бо від цього залежить, як збираються кошти, коли там в кафе, в ресторані офіціанти включають музику, як потім іде нараховування, ну, бо музика їхня звучала, авторські права якісь, да? От потім як ідуть ці от кошти, як вони ці кошти виплачуються співакам, авторам, композиторам, виконавцям. От вам дивіться, богема. Ну, тобто, богема, шоумени, актери, офіціанти, кафе. О, де вони, де політика? Де вони, де політика? От останній місяць конкретно їхні самі шкурні інтереси, гроші. Куди важливіше? Політику. Долучені в політичний процес. І всі вони там переживають. Там Тополя з «Антитіла» цілу коаліцію організував, щоб пошвидше законопроект новий прийняти. Там Руслана проти, Харчишин підтримує Тополю. Тобто, от вам зв'язки, шоу, бізнес і так далі. Ну, тобто, бо це насправді там колись табачник, це довго розповідати, коротше, є такий антигерой в українській політиці, наробив ділов законопроектом, от, із законами, почали гроші зшибати і не витрачати і не віддавати людям так, як воно повинно бути. Ну, я зараз не про саму цю історію, а просто вам про приклад того, що, здавалось би, ти живеш собі там поза політикою, кажеш, я там актер, співак, там, не знаю, там, офіціант, я поза політикою. Ага, звісно, розказую. От, ну, не в Україні. От, може, десь якийсь там умовній, там, не знаю, розвинутій, я зараз назву Швейцарію, хоча Швейцарія теж така країна, в якій тобі додому бюлетені прийшлють і скажуть, ну, референдум, твою думку запитають, да? То ти хочеш сказати, я без політики, але тобі будуть присилати бюлетені, питати твою думку. Ну, тобто, дома все, референдуми там. Тобто, але я так умовно, якась там розвинута країна, дуже розвинута, і ти там приїхав дожити своє життя, там другу половину життя, і ти хочеш абстрагуватися, взагалі не помічати державу, там, всю політику, політичний процес. В розвинутій країні з певною сумою грошей ти, може, так і проживеш. В Україні, скільки би ти не ховався в танку під каскою і казав, ні, це мене не стосується, воно тебе дожене. то тебе жене, знайде і вжарить, боляче вжарить. От, якщо ти не хочеш розбиратися в політиці. Просто ти будеш некомпетентний в цей момент, коли воно тебе знайде. Тому я так раджу. Детокс, ну тобто звільнення, да? тобто паузи робити від політики. Це, звичайно, корисно. Ну, на день, на тиждень, на місяць. На сьогодні. Там, на сьогодні, там, на кілька. Ну так загалом жити без політики – це unreal, тобто це нереально. Мені сподобалось, ви сказали, що є країни, в яких от люди можуть жити без політики. І то певний лише час доживати. Ну, певний час. Доживати. Ну, наприклад, умовно кажучи, вам там 40-50 років, от ви маєте достатню суму грошей, ви емігрували з України і вирішили в цій країні, там, не знаю, в Іспанії, на березі моря, там пляжі, дожити своє життя, там іще плюс 40-50 років. І витрачаєте ці гроші. І вас не цікавить пенсійна політика Іспанії, ні України, ні Іспанії. Чого? Ну, бо у вас є статки. Вас не цікавить медична політика. Чого? Ну, бо у вас є статки. Вас не цікавить політика оподаткування, нерухомості. Бо які би не були податки, ви вас це реально може не цікавити. Ну, тобто, якщо ви заробили в житті грошей, ви маєте суму грошей, ви виберете країну, щоб не цікавитись. Тобто, розумієте, як не крутити все одно. Це дуже теоретична штука, що ти можеш бути без політики. В монастир піти. Ну, в якійсь країні, там, все віддати свої статки, піти в монастир, там і бути монахом. І то, я думаю, релігійна і церковна політика про те, який одяг правильно на вулиці носити, який неправильно, воно все нас дожене. Просто в українського народу словом політика асоціюється не те, про що ми з вами говоримо. Тобто, коли ми говоримо там про день без політики, глядач наш, мабуть, має на увазі, ні, ну можна день без новин про війну між Україною і Росією, там день без репортажів з Верховної Ради, що там сталося, день без того, що там президент, екс-президент, опозиція. Такий день можуть собі дозволити будь-хто в світі. Але це не про політику насправді, це про діяльність політиків. А діяльність політиків і політика – це ж різні речі. Політика – це інформаційна політика. Це ваша політика, наприклад, просвітництва. Мені в кулуарі говорили про те, що ви книжки людям рекомендуєте, да? На каналі, розповідаєте, що читати і так далі, і так далі. Це освітянська політика. Тобто політика, як я говорив, пенсійна, політика охорони здоров'я, соціальна політика, політика податкова – це все політики. Ми можемо не називати це політикою, але це політика. Слухайте. І це, що я рекомендую, я ж сам підбираю книги, це я особисто беру, підбираю те, що сьогодні, наприклад, трилери, там завтра будуть там ще щось. І я рекомендую, ця рекомендація, це також політика вважається? Так, звичайно, це ви такий мікрополітик. То я агітація. Мікрополітик, бо ви так робите мікроагітацію за свою мікроідеологію. Я то думаю, що в мене прізвище Пінчук, розумієте? Непогано для політики. Для політики хороший старт. В Україні хороші умови. Але дивіться, просто треба розуміти, що політика є професійна. І є політика, ну, якби ви от зранку до вечора не журналістикою, інформаційною політикою займалися, інформаційною, а ви би займалися як людина, яка відстоює певні інтереси і постійно просуває певну політику. Політику зміни правил книговидання, політику зміни, значить, читання, політику пов'язану з тим, що читати, що не читати, політику заборони певних видань і популяризації певних видань. І би разом з цим би ще й просили підтримки виборців на виборах, тобто виставляли би свою кандидатуру, то ви були б, умовно кажучи, лідером книжкової партії України. А так ви просто мікро-мікро любитель книг, так само, як і я. І просто, розумієте, чим політика відрізняється від нашої повсякденної діяльності? От звичайний виборець, він йде на вибори, він ж не політик від того, да? Ну, то звичайний виборець там свариться з кумом на кухні за те, хто йому подобається, хто йому не подобається. Він же ж не політик від цього, да? От, даже, звичайно, там бабуся пішла і записалася у виборчий штаб, заробить якихось пару копійок, постоять на палатці, поволонтерить, помогти якомусь кандидату і заодно там теж щось заробити. От, і взагалі потусуватися в хорошій тусовці, да? Це ж комбіновано. Це ж ти, чого ти там, ну, в палатці з людьми. Ну, перше, там твої подружки, по-друге, там коло спілкування, по-друге, щось дадуть додаткове, а по-третє, взагалі корисно провів час і підтримав кого хотів. Ну, комбінована така річ, бо це важко назвати. Це ні робота, ні хобі, ні клуб. Але ти в цьому процесі, ти що, політик? Ти біля політики, але ти не політик. Тобто треба дуже чітко розуміти, що є різниця між політики і ми всі нормальні громадяни. Чому про це говорю? Бо в нормальному світі, в цивілізованих країнах, а тепер ви питали, які країни? От я вже всі можу назвати. Тобто Канада, Швейцарія, Швеція, Норвегія, всі розвинуті країни світу. В них люди нормально ставляться до того, що політика існує. Чому? Бо політики більш нормальніші. Тобто, розумієте, там політики не достали так суспільство, і поводили себе більш-менш якось пристойно, берегли свою репутацію, що у людей нема такої аж відрижки. Там і повага. Але, щоб ви розуміли, вона теж є. Тобто, при тому теж є. Ну, тобто, сказати, що політика – це десь якась така сфера, яка асоціюється з позитивом, ну, от, що є якась країна, і там говориш, там, IT-технології, ну, більш-менш асоціюються, більш-менш позитивно, там, да, там, не знаю, там, наука, дослідження, там, того, як людей, ну, подолати хвороби СНІДу, раку, там, коронавірусу, там, і так далі. Ну, що, основніше, з позитивом, да, люди, там, здоров'я людям повертають. А от сказати, от, політика теж асоціюється з позитивом. А ось дивіться, хтось же ж каже, що політика – це брудна справа, прямують до влади. Оце в усьому світі. Але ж, там, пам'ятаєте, ну, якщо так згадати, Арістотель казав, що політика – це мистецтво управління людьми за благо однієї цілі. То чому, наприклад, те, казав Арістотель, і текст приймаємо ми зараз, це взагалі два різних поняття? Ну, тому що, якби ми стикалися в житті з хорошими управлінцями, які зранку до вечора займаються професійно управлінням людьми, то ми би краще ставились до політики, але все одно воно би нам не подобалося. Ми би все одно сприймали би це негативно, бо що за нами взагалі хтось має управляти? Може таке? Ми вільні люди, нами хтось має управляти? Ну, має. Маємо. Ми соціум. Але ж ми стикаємося в основному не з політиками, управлінцями людьми. В Україні ми стикаємося, тепер про неприємне трошки, ми стикаємося в основному з політиками, які йдуть в політичну сферу заради того, щоб нас обікрасти, збагатитися, ну, витягнути з податків, з публічних, з цього управління витягнути собі не зарплату і гонорар, а витягнути собі корупційним шляхом величезні гроші і статки, і за ці статки і гроші, збагатившись, жити і покинути нас усіх, і виборців, і громадян, і країну, і те, що я казав, і звалити кудись і мігрувати. Ми з цим постійно стикаємося. І цього так багато, і так мало прикладів тих політиків, які задовольняються крутою зарплатою. Хай буде крута зарплата, кабінет, гонорар, все, але от, чітко, зрозуміло, оце от. А решта він дбає про суспільне благо. Ну, і про свої амбіції, звісно, чи про, інакше, якщо чесно говорити, спочатку про свої амбіції, потім про суспільне благо. Але всі розуміють, що от він заради управління реалізовує себе і має за це хорошу платню. А ми з чим стикаємося? Ми стикаємося з тим, що людина говорить, що йде хорошо управляти, ми говоримо, ну, стикаємося з тим, що людина говорить про те, що от я заради цього, я вже за людей, а інколи говорить, та мені взагалі нічого не треба, я свою зарплату кудись там віддав. А насправді заради того, що називається в усьому світі лобізм, корупція, представлення інтересів, а в цивілізованому світі лобізм – то лобізм, а політика – то політика. Ну, тобто це просто дві різні сфери. Без питань лобіюй, но не політик. Ну, звичайно, там теж політики-корупціонери, теж такі, які роблять порушення, там теж того багато. Питання балансу. Знаєте, коли в цивілізованих країнах світу, там, грубо кажучи, 3-5 з 10 підозрюються постійно в чомусь, що щось вони не так, і коли в Україні 1 із 100 не підозрюється, це трошки по-різному настрій для суспільства. Тому нас це все дістало. Але це перехідний період. Це просто ранній етап народження в Україні політики. Тобто просто політика тільки народжується в Україні, як і все. Як і все тільки народжується. Телебачення тільки народжується, незалежні медіа тільки народжуються. Тобто все тільки народжується насправді. Збройні сили тільки формуються. А якщо, наприклад, у мене є благі цілі, ось такі, як ви сказали, чи варто мені йти в політику? З прізвищем Пінчук. З прізвищем Пінчук, так. Я вже не зміню його ніяк, тому що подобається. Ось, чи варто мені все ж таки йти, чи сиди тут і займайся тим... Ну, дивіться, старший Пінчук показує про те, що навіть якщо ти відійшов з політики, все одно поруч на політику впливаєш, так? Через ті ж самі медіа. А якщо у вас є хоч на хвилиночку, хоч на якийсь момент думка про те, що може все-таки мені піти в політику і щось спробувати, точно йти. Ну, точно йти. Якщо навіть хоча б на хвилиночку така, хоч якась думка така промількає, а може мені спробувати? Точно спробувати. Ну, мінімум для того, щоб знати, як воно. І що воно, щоб потім що, як то кажуть, будемо на пенсії і будемо думати, а от, я не спробував, а може і правильно зробив, що не спробував, а може неправильно. Краще жалкувати про зроблене. Це вже не про політику, це просто мій життєвий принцип. Краще жалкувати про зроблене, ніж жалкувати про незроблене. Ми дякуємо вам, дякуємо за такі класні поради, за те, що ви розібрали, що таке політика, тому що ми думали, що це лише ось те, що відбувається там в Верховній Раді і між країнами, а виявляється, це і книжки, і медіа. Це податки, це гроші, це наше здоров'я, це пенсії, це все політики. Від політики безпеки до пенсійної політики. Це все про нас. Це політика, це все про нас. Ми ще раз вам дякуємо. Дякую. Хочемо нагадати, що сьогодні з нами був Олександр Солонтай, політолог, хоча неправильно політолог. Ну, насправді, людина, яка розбирається в Інституті політичної освіти, працює і даємо освіту. Якщо ви хочете навчитися освіті політолога, стати в майбутньому депутатом, можливо, навіть президентом, ми знаємо тепер до кого звертатися. І все або просто порядним виборцем. От, порядним виборцем. Вкотре дякуємо вам за перегляд цього відео і обіцяємо вам, що далі буде ще цікавіше. Але не забувайте, ваші пальці вверх, ваші підписки і ваші дзвіночки. Нам це дуже важливо.